У нас панівні висоти, з яких ми їх точно вражаємо. Тому говорити, от наразі, сьогодні був там бій. Вони лізли через Бахмутку, знову в лоб. Втратили техніку, втратили свої передвижні мінометні розрахунки. Були точні влучання, і за Бахмутка знову стоїть. Там лінія фронту тримається по тій річці. Вони намагалися, ви бачили, там уже давно, до речі, немає селфі, то що я і казав, що більше не буде селфі. Вони залізли, якщо ви пам'ятаєте, в перший там якийсь завод, оце ЗОМ, вони залізли в перший, зробили селфі з якогось там цеху, пам'ятаєте, так? І що всі таки були напружені, все, вони лізуть про промки, зараз там зосталось зовсім трохи, вони, але все, хлопці наші там, козаки, надавали їм нормально з усіх сторін, і вже немає навіть і того успіху. Тобто бої точаться на тій самій ділянці, де й були, це якщо ми беремо північ, саме північ міста, тобто де вони просувалися, і там їхня оця пропагандистська голова, як там, не Скабєєва, а інша там, я вже їх, що вона сказала, що... Симоньян? Не хоч, да, Симоньян, ну, я навіть не хочу запам'ятовувати, тому що ці особи, вони кануть скоро в суд, і там все залишиться на паперах, і вони сядуть на всі їхні ці слова, це буде все. І вони що сказали? До адміністративного центру осталось 600 там метрів. Тобто вони там вже перевратились в яких-то там предсказателей, там нумерологів, астрологів. Вони там звідкилясь знають краще, що трапиться. Але ж це Бахмут, це місто, фортеця. Вони знову недооцінили наших воїнів і наше командування, що наші генерали, і полковник, генерал-полковник Сирський, і генерал Валерій Залужний. Все це там уже, повірте, уже всі вулиці, все там приготовлено до оборони. Вони заходять, гинуть. Вони заходять, гинуть. Наші хлопці їх косять там буквально тисячами. І бувало такі случаї, що наші воїни навіть психологічно вже не видержують. Ну так не можна. Таких не можна, щоб так бачити, як несуть втрати, навіть цей не до армія. Але вони своїх людей не рахують за людей. Вони просто їх кидають, а не то, що не підготовлених, взагалі не розуміючих. І вони не вивчають, в них немає часу, вони їх привозять в цих дерев'яних вагонах, розумієте, викидують на перонах, видають автомати і в бой. Тобто вони йдуть, їм розказують, що там уже город почти наш, чуть-чуть осталось дожать. Ну, вони не розуміють, що чуть-чуть дожать, я вибачаюся, але 8 місяців дожать. І що ж вони там дожимають 8 місяців? Все це йде до чого? Повар почав уже нить не на шутку. Ви ж бачили, він там уже сів над картою мемуарною своєю, начав там олівцем щось, як отам в часи оті там 41-42 року, там вони сіли і почали, та ні, щось тут не то. Наші африканські корпуса, ми тут тіряємо, мальчики мої, не дай Бог, зараз попадуть, ви що ж творите? В общем, там уже така не зв'язана зовсім не полководчицька його реляція. Він взагалі вже збирається забирати від тіля остатки своїх штурмовиків, які йому досить служили в тим, що він в Африці там добре заробляв гроші. Ну так заробляв би собі там в Африці і надалі. Але ж Україна, це ж йому не Африка. А він думав, що тут так же піде собі, там, як він там вбиває людей беззахисних, забирає собі там копальні, забирає собі там добивні рудники, там все, що вони відтіля тягнуть, ресурси. І він каже, що, навірно, я буду знімати мальчика, возвращати в Африку. Ну, чесно кажучи, ми не дамо йому цьому шансів. Я думаю, що зараз весна більш поглиблено, ми займемося його мальчиками, і не буде навіть, що йому і оттуда й доставати. І ви ж знаєте, він признав, оказується, тут немає нацисту. Так, йому, це взагалі нонсенс, і з НАТО не воюють. Йому прийшло прозріння. Бачите, він який людина вчиться. Вчиться на чому? Вчиться на тому, що він стикнувся з настоящими воїнами, українцями. І він уже сам, це шок. Знаєте, для цих пропагандистської вати, який це шок.
що признав один із ведучих їхніх оцих воєначальників, так званих, ну, зеків, оце, який кичиться, що він десятку відсидів. Ну, молодець, що він десятку відсидів. Ну, він же не десятку одучився в воєнних училищах і університетах. Він просто відсидів, йому показали, що він щось може. І він уже признає, що там уже не нацисти, та й не НАТО там армія. Там українці воюють, і з ними складно, так, вони воюють, їх багато техніки, плюс до наших хлопців, які вміють швидко вчаться, від Джавеліни в лави ми перейшли, що ми вже закінчили школи, вже і на танках леопардах, і з трьох сімірок топорами, і працюємо на всіх видах озброєння натівського, і дуже швидко вчимося, такі курси ми проходимо екстримом. І володіваємо всім тим, чим повинно там більш часу. Але в нас на це часу нема. Нам потрібно закінчувати цю війну перемогою. І тому він признав, і це, ви знаєте, все-таки заслуга, перше, всього українського народу. По-перше, я хочу сказати, це український народ, люди, хлопці, дівчата, ті, які пішли безпосередньо захищати на лінію фронту, і своїм життям, здоров'ям і вкладаючи туди всі свої сили і час, і люди, які допомагають, це і волонтери, це і всі ті, хто дотичні до війни. Тобто всі разом ми змогли переламати навіть ідеологію, тому це дуже важливо наразі. Ми їх потихеньку, але все-таки навчимо вимовляти і Бахмут, і потім вони вивчать славу України, а там дивись недалеко й до гімна, ну і все інше там, і батько наш Бандера буде. Я думаю, що все поступово.